Міжнародні правозахисники та українські прокурори готуються подати до Міжнародного кримінального суду докази воєнних злочинів Росії, які пов'язані з використанням голоду як зброї війни. Видання «The Guardian» наводить слова юриста Юсуфа Хана, який наголошує, що росіяни від початку повномасштабної війни знищували об'єкти, необхідні цивільним. В якості прикладу він згадує Миколаїв, який залишився без питної води ще на початку вторгнення. Подібні дії окупантів можна відносити до злочинів, пов'язаних із голодом, підкреслив правозахисник.